На сесії зареєструвалися 37 депутатів, тож кворум був присутній. Протягом усього засідання підтягнулися ще 10. Після внесення змін до порядку денного слово взяв Володимир Башлей. Він повідомив, що до його родини та майна посилився інтерес зі сторони правоохоронних органів. Єдине, що я отримав від держави, це житло як працівник державного органу, який за своїм статусом належить до правоохоронних органів. Надане мені житло законно. І в той самий спосіб, як отримають житло працівники прокуратури, міліції, СБУ. Після того взяв слово Дмитро Сірман, який спробував пролити світло на події, які сталися останніми днями, точніше вночі. Кілька молодих людей розклеювали по місту листівки про бронежилети. При затриманні їх виявилося, що серед них був і його син. У свій спосіб, проявляючи свою громадянську позицію, не ставлячи мене до відома і мою дружину, повторює він доросла самодостатня молода людина. Вирішив своїми друзями донести до громади в такий спосіб, як він розуміє, правду про закупівлю бронежилетів. Я хочу спростувати заяву мого колеги Андрія Кавулю, цинічну, підлу, брехливу, адже він жорстоко побив мого сина. І це правда, і це буде доведено на сьогодні. Саме він жорстко побив, завів його, заштовхав його власний автомобіль. Заштовхав. Товариш мені сказав, що двоє йдуть по напрямку до парка і клеїть листівки. Я тоді був на вулиці Садовій, виїжджаю на головну вулицю, з лівої сторони бачу двох хлопців, молодих, достатніх, гарних, які йдуть з папкою, з скотчем і клеять листівки. Я розвернувся, під'їжджаю до хлопців і запитую хлопців, що робимо? Клеїмо. Ну, зрозуміло, я був обурений, як ви рахуєте, вночі, півтретьої ночі, та як Башлей пише зараз, лідер якогось гурту, на той час я не знав, хто ці хлопці. Я думаю, що лідер гурту має співати, а не вночі клеїти листівки. Два з цих хлопців молодих, здорових, самодостатніх чомусь швидко почав тікати, іншого я затримав. Він впав, зловив його, поставив до себе в машину. Це 100%. Ну а як же? Сів до мене в машину і на запитання, хлопче, що ти робиш? Повірте дословно, що сказав Олег Дмитрович мені. Я просто хотів підзаробити. Наразі справа перебуває на контролі правоохоронців. Втім, депутати сварилися довго. Ще одне резонансне обговорення викликало призначення заступником Чернівецького міського голови з питань діяльності виконавчих органів міської ради Марії Порчук. Вона буде завідувати питаннями економіки, інвестицій та розвитку. Решта пунктів порядку денного, який розглядали депутати, стосувались земельних ділянок та їхніх статусів. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».